Вітаю в ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. В Україні тривають протести нотаріусів щодо відмови їм у доступі до державних реєстрів. 25 лютого була акція протесту під будівлею Кабінету міністрів. Ще одне актуальне питання, котре знову набуває актуальності все більше з початком весняно-польових робіт, це рейдерські захоплення земель і робота відповідних антирейдерських штабів, що створені при обласних державних адміністраціях по всій Україні. Це дві основні теми, про які ми сьогодні говоримо із нашою гостею. Ірина Олександрівна Садовська, заступниця міністра юстиції України з питань державної реєстрації. Я вас вітаю. Вітаю. Ну, Ірина Олександрівна, сьогодні, наскільки я знаю, ви в Миколаєві поспілкувалися із нотаріусами. Так, це була тривала дискусія, напружена. Про це ми також обов'язково поговоримо за кілька хвилин. А розпочати я все ж таки пропоную із діяльності антирейдерського штабу. Якщо можете конкретизувати саме по Миколаївському обласному антирейдерському штабу, наскільки ефективно він спрацював, які є проблеми і чи буде він працювати далі? Перш за все, хочу сказати, що я дуже не люблю слово рейдерство, я постійно це повторюю, тому що це такий законодавчо невизначений термін, і юристи його уникають. Але ми вже звикли до нього, ми називаємо рейдерством цілий комплекс якихось протизаконних дій щодо, власне, чужого майна. Якщо ми говоримо про аграрне рейдерство, то це захоплення незаконне земельних ділянок, переоформлення права оренди, посягання на врожаї і так далі. Наскільки неефективні антирейдерські штаби в Україні і, зокрема, на Миколаївщині, ми бачимо, що випадки таких незаконних дій, вони зменшуються. Тому що антирейдерський штаб, він, я не можу вам сказати абсолютну статистику, ми її будемо по кінцю цього року вже виводити. І знаєте, статистику по таким злочинам важко проводити, тому що що таке аграрне рейдерство? Наприклад, от ви згадали, що зараз вже починається сезон весняно-польових робіт. Коли виходять невідомі люди блокувати доступ техніці на поля, чи ми можемо назвати це рейдерством? Елемент рейдерства. Міністерство юстиції може і не бути причетним, да? Ну, не бути у складі тих осіб, які можуть цю ситуацію виправити. У нас своя частина, той комплекс заходів, який можна впровадити для запобігання незаконному заказовій перереєстрації земельних ділянок, перереєстрації договорів оренди або корпоративних прав фермерських господарств, виробників, ми цю частину виконуємо. До речі, така може бути гарна ініціатива, якщо ми з колегами, які є учасниками антирейдерських штабів, зберемо докупи цю статистику наприкінці року, вже після збору врожаю, після осіннього сезону, ми зможемо її надати. Але, повертаємось до Миколаївщини, все ж таки, за час моєї каденції, це були, якраз була осінь і збір врожаю, і зараз вже на початку весняно-польових робіт ще скарг не надходило до антирейдерської комісії Міністерства юстиції, і я не чую від Головного територіального управління юстиції в Миколаївщині, що такі випадки є. Це приємно радує. Поправте мене, якщо я помиляюсь, але у рейдерстві, от ви сказали, що можна називати, чого не називати, воно дійсно складається з елементів. Це недопуск законних власників земельної ділянки або захоплення і її якимось іншим, скажімо так, суб'єктом господарювання. Це передбачає участь державних реєстраторів і, можливо, в результаті ще і, можливо, участь суддів, котрі приймають відповідні рішення на чиюсь користь, або проти, або за. На яких етапах ваші органи можуть вплинути на ситуацію, мають на це повноваження? Якщо ситуація тільки виникла з документами, так, коло осіб може бути велике, там можуть бути реєстратори, нотаріуси, судді, просто шахраї або конкуруючий агровиробник, наприклад, такі трапляються випадки, здебільшого, до речі, трапляються. Тому що для того, щоб обробити чужу ділянку, як мінімум, треба мати свою техніку. То Міністерство юстиції бере участь саме на етапі, коли ми бачимо
чи у нас є побоювання, що з боку осіб, що вчиняють державну реєстрацію, був порушений порядок вчинення такої реєстрації. Це може бути нотаріус, це може бути реєстратор. Спочатку ми можемо обговорити цю ситуацію, скажімо так, не втрачаючи ніякі терміни, просто дуже терміново на антирейдерському штабі на базі обласної адміністрації. І, як правило, одночасно людина, право якої, ймовірно, порушено, звертається до Міністерства юстиції зі скаргою до антирейдерської, так званої антирейдерської комісії. Це комісія з розгляду справ у сфері державної реєстрації. І ми її оперативно, відповідно до закону, це 30 днів, оперативно її розглядаємо, виносимо відповідне рішення. Але, знов таки, до логіки існування антирейдерських штабів. Тільки один Мін'юст, він не допоможе людині, права якої порушені. Тут мають бути задіяні органи місцевого самоврядування, органи державної влади, і поліція, і Міністерство юстиції, тобто всі. Це була логіка об'єднання таких людей в одному місці і їх постійна безперервна робота. І навіть взимку, ще до початку таких робіт, ми постійно працюємо, постійно на зв'язку. Я повторюю по областях, там, де ще подекуди такі випадки виникають, що від початку якоїсь конфліктної проблемної ситуації до того, як головне територіальне управління дасть мені знати, проходить декілька годин буквально. Тобто ми контролюємо ситуацію постійно. Я особисто був присутній на засіданні антирейдерського штабу в обласній державній адміністрації в листопаді 2017-го. Тоді, зокрема, йшлося про конфлікт між власниками земельних паїв та орендарем у Врадіївському районі. Там йшлося і про підробку документів, і про підписання, і перепідписання відповідних угод з людьми, котрі вже багато років померли. Як перед нашою зустрічю я поспілкувався телефоном із депутатом Врадіївської районної ради Світланою Бенієвською, і вона так прокоментувала, і, до речі, також поставила і запитання до вас. Будь ласка. Штаб існує близько 2 років, але за ці роки проблема людей так і не вирішена. Навпаки, ще більше погіршився тиск з боку недобросовісного керівника ПП ВКП КРО на тих, хто мав волю встановити до тих, які мали волю встановити свою справедливість. Це нові позови до суду, це продовження рейдерського панування на землі громадян, які не згодні з використанням їх земельних ділянок. Поліція в цій ситуації безсила. Не вирішується питання будь-яких самозахоплень, прокуратура закриває всі розпочаті справи. Всі ці люди постраждали від незаконних дій реєстраторів Радівської РДА ще до 2016 року. Це Лавриненко Вікторія, Боровицький Дмитро, які реєстрували подвійно, здійснювали реєстрацію, додаткові угоди до договорів, які втратили термін дії, додаткові угоди з виправленнями, документи різні з виправленнями, що суворо заборонено законом про реєстрацію та була здійснена реєстрація з мертвими душами. Реєстратори Первомайської міської ради Потеряйко Олександра Брагар Геннадій під керівництвом Горішньої Марії Леонідівни здійснювали реєстрацію на замовлення Ханагяна Юри Карапетовича, в яких відсутні кадастрові номери, є виправлення і ігнорують звернення про заборону здійснення реєстраційних дій та інше. Коли громадяни звернулися до комісії при Міністерстві юстиції, то питання вирішити не вдалося через те, що були порушені терміни звернення, а саме пройшло більше 60 днів з моменту, коли люди дізналися про таку реєстрацію. Отже, ми би звернулися з таким великим проханням переглянути положення про будь-який термін для звернення до комісії, надати людям можливість без судових тяжб оскаржувати дії реєстраторів до повноважної комісії і таким чином розгрузити суди і полегшити вирішення таких питань. Притягувати до відповідальності реєстраторів за порушення законодавства. І тоді не потрібно буде ніяких антирейдерських штабів. Я дуже дякую за запитання. Почну з того, що я останні багато років займаюся саме земельним правом. Це моя така близька мені тема. Тепер, що стосується цієї конкретної ситуації. На жаль, Міністерство юстиції обмежено в інструментах. Ну, по-перше, почну з кінця запитання щодо строків. Строки визначені законом, не Міністерством юстиції. Якщо законодавець, ми звернемось до законодавця, і він буде вважати за доцільним продовжити ці строки, то, звичайно, ми розглянемо, чи розглянемо можливості повторного внесення скарги з того ж самого питання. Ми, як орган виконавчої
влади, діємо тільки в межах і спосіб, визначений законом, тому, на жаль, і хотіли би, як кажуть, по-людськи, але формалістичний підхід не дозволяє. Що необхідно зробити для того, щоб ви звернулись таким чином? Я думаю, що є і депутати, які можуть звернутися, і мажоритарники, і депутати, які постійно присутні на окрузі. Я думаю, що це буде швидше, тому що вони законодавці. Від міністерства законодавчі ініціативи трошки довше проходять, ну це так, як реально воно є. Або ми скооперуємося і будемо просити теж у законодавця внести зміни в закон. Стосовно незаконних дій реєстраторів, хочу зазначити. Не хотілося б говорити незаконні, ну, вже добре. Як заявляє пані Світлана. Я хочу наголосити, я постійно про це говорю і ще раз наголошую, що реєстратори державні – це процесуально незалежні особи. Чомусь здається завжди, що державні реєстратори – це реєстратори Міністерства юстиції. Нам так і кажуть – ваші реєстратори. Але я ще раз повторюю, наголошую на тому, що державні реєстратори – це посадові особи органів місцевого самоврядування, сільських, селищних, міських рад або державних адміністрацій. Вони на місці, вони там. Або працівники комунальних підприємств. Ці комунальні підприємства – це теж сфера впливу і контролю органів місцевого самоврядування. І дуже часто, коли я приїжджаю, от остання була Вінниччина, і питаю, чи ви знаєте того реєстратора, то скаржники кажуть, так, ми знаємо, він працює в сільраді. Його на роботу брав сільський голова, і це відома людина, і він, на думку скаржника, порушив права. Якщо у вас немає комунікації, вам треба звертатись до Міністерства юстиції, щоб Міністерство юстиції через головне територіальне управління спустило вниз настанову, щоб розібратись в цій ситуації. А якщо це дійсно виникла така ситуація, я трошки займався цією темою, тому що таки в 2017 році ми були на місці, були в районі, спілкувалися з людьми. Всі ті, хто заявляє про те, що їх права якимось чином порушені, саме земельні, вони кажуть, що правоохоронці бездіють, певні органи місцевої влади так само. Якщо так склалося. Я не можу коментувати дії колег, розумієте? Я не можу коментувати дії поліції. Я постійно закликаю до активних дій, розумієте? Я просто моделюю ситуацію. Якщо дійсно на місцевому рівні не вдається ніяк це вирішити, що тоді робити людям? Нехай буде скарга. Буде скарга до Міністерства юстиції, ми її оперативно розглянемо. Продовжити термін від моменту, коли людина дізналась до розгляду. Я думаю, що це можливо, але тільки на рівні закону. І тут така цікава ситуація виникає. Нам постійно закидають, що ми дублюємо судові функції. І я хочу тут теж поставити наголос, що антирейдерська комісія, вона не є суд, вона не може повернути втрачене право, вона може тільки скасувати реєстраційну дію певну, але своє право все ж таки людині доведеться відстоювати в судах. Терміново допомогти, так, скасувати якусь реєстраційну дію, і це вже допоможе людині відстоювати своє право. Уповати, як кажуть нам, на комісію, що скарга буде розглянута і комісія поверне це все в первісний стан, все ж таки не можна. Бо це цивільно-правові відносини або господарські, і спір про право в будь-якому випадку він має вирішуватися в суді. Так, ми знаємо, що зараз іде судова реформа, що суди працюють не так би, як би нам хотілося, але на сьогодні така ситуація. Закликаю постійно, прошу сьогодні, будь ласка, колеги, представники обласних державних адміністрацій, поліція, органів місцевого самоврядування, адже у нас така широка децентралізація, ми її скрізь анонсуємо, це у нас найбільша, наймасштабніша наша реформа. Беріть, будь ласка, повноваження, беріть контроль в свої руки і давайте так, щоб міністерство по мінімуму втручалось в локальні ситуації на місцях. Є ще одне запитання, що стосується земельних відносин. У разі зняття мораторію на продаж землі і створення вільного ринку землі, чи гарантуватиме електронна система, в якій сьогодні працюють державні кадастрові реєстратори, безпеку переоформлення земельних ділянок? Чи не станеться так,
що в момент перезавантаження цієї системи в нічний час відбуватиметься підробка права власності, люди втрачатимуть землю. Тобто, наскільки надійна система? Дякую вам за запитання, але підробка права власності в нічний час, я думаю, що в будь-який час доби може відбутись. І тут не хочу відповісти, побував свою відповідь теж з двох частин. Загальна надійність, так? Постійно питаю у співбесідників, скажіть мені, будь ласка, чи є у людства запобіжник від людської непорядності? Є законодавчий, технічний. Окремо хтось непорядний. Ні, від людської непорядності. Чи є у нас такий запобіжник, щоб ми прийняли якийсь закон, технічно щось убезпечили, сказали, все, це железобетон, і все буде... Поставити охоронця за кожним охоронцем. І все буде добре. Ну, на жаль, зараз не маємо, але це наш дороговказ, це така ідеальна модель, до якої, звичайно, ми йдемо. Стосовно зняття мораторію, ми, як орган виконавчої влади, звичайно, приймемо будь-яке рішення законодавця. Якщо буде прийняте рішення про зняття мораторію, будемо діяти в такий спосіб. Але на сьогоднішній момент є побоювання, тому що дані Державного земельного кадастру, реєстр їх, має таку сумну статистику щодо наповненості. І, звичайно, оці прогалини, оця така, скажімо так, те, що держава не бачить всіх власників земельних ділянок, ну, принаймні, там, велику їх кількість, вона може стати спокусою для шахраїв, для того, щоб робити такі дії. І тоді, ну, звісно, ми, якщо прийме законодавець відміну, ми будемо вже відповідно реагувати. І закликаю теж колег з Держгеокадастру активізуватись, тому що тема зняття мораторію, вона актуальна і нагальна. Дякую. Ну, і, власне, нотаріуси, державні адміністратори, я так зрозумів, що відносно нещодавно з'явилися зміни в умовах їх доступу до державних реєстрів, і що, власне, і викликало протести. Чому саме? Що стало причиною для обмежень? Дуже приємно сьогодні було поспілкуватися з нотаріальною спільнотою Миколаївщини. 3 години ми проговорили без зупину. Я дуже вдячна за те, що вона була саме гострою. Тому що, коли є гостра дискусія, то є сподівання, що все ж таки дійдемо до якоїсь спільної думки. Коли ми всі ображаємося, мовчимо, ми говоримо про те, що шляху нема. Але сьогодні для мене було дивно почути, що насправді більшість нотаріусів місцевих навіть не знали, проти чого вони протестують. То Міністерство юстиції, я, зокрема, ми прийняли рішення дійсно об'їхати Україну і вже не через Фейсбук, не через ЗМІ, не через друковані засоби масової інформації донести позицію, думку і спитати, чи це було варто виходити 25 лютого на мітинг, мирний мітинг під Кабміном. Що стосується доступів, щоб розвіяти міфи. З 1 січня 2019 року було запроваджене електронне тестування «Людина-комп'ютер». Для кого? Для державних реєстраторів, які вперше бажають стати реєстраторами, або для осіб, нотаріусів, або державних реєстраторів, які були відключені від реєстрів. До них була застосована санкція. Тобто перша особа – це ті, хто тільки побажав стати посадовою особою органу місцевого самоврядування, працівником комунального підприємства, він здає тести. Або людина, у якої є санкція, от вона має підключитись і повинна здати тести, підтвердити свою високу професійність. На сьогоднішній день із 5,5 тисяч нотаріусів на Україні відключених є 41 особа. Мене радує ця статистика насправді, тому що санкції застосовані тільки до 41 особи. Це говорить, що це високий професіоналізм нотаріальної спільноти. Трошки більше відключених реєстраторів, там 150, здається, з 10 тисяч. Непогана теж статистика. Чому це нотаріусів обурило? Зокрема, і тому, що люди не зрозуміли суть впровадження такого тестування. І сьогодні я надала взагалі чудову статистику по Миколаївщині. По Миколаївщині нуль відключених нотаріусів. Всі працюють, як мають працювати.
Слава Богу і дякую нотаріальній спільноті Миколаїв, що порушень немає. То я сказала, що їм нікому не потрібно здавати тести. Це тільки у випадку, якщо буде накладена санкція і відновлений доступ. Напевно, все ж таки побоювання є. І ще одне запитання телефоном. Я поспілкувався із Кирилом Нехімчуком, головою відділення Нотаріальної палати України в Миколаївській області і членом Ради Нотаріальної палати України. Маємо його коментар, будь ласка. Доброго дня, пані Ірина. Це питання від Нотаріальної палати. Якщо ви вважаєте, що проти тестування виступають взагалі тільки чорні нотаріуси, тоді чому протест саме проти цього тестування очолюють нотаріуси з великим стажем практичної роботи, які користуються авторитетом як в своїх областях, так і взагалі на Україні. Чому взагалі самі авторитетні нотаріуси вимагають скасування цього тестування? Дякую. Ну, бачите, можливо, запитання не по суті, але все ж таки... Мені дуже приємно після 3-годинного спілкування з паном Кирилом отримати ще від нього запитання. Я йому вже особисто відповіла, але глядачам, я думаю, буде цікаво. Ми спілкувалися перед зустрічю. Я не знаю, чи щось змінилось. Я думаю, що змінилось. Ну, мені принаймні сподобалась зустріч. Вона була конструктивна. Я люблю конструктив. Можна говорити багато годин і не дійти до спільної точки зору. Я не знаю, що таке чорні нотаріуси. Я не використовую цей термін. Немає чорних, білих, фіолетових, червоних, так і реєстраторів. Я не ставлю тавра на людину, яка могла помилитись, яка могла не мати злого умислу. І не хочу, щоб через такий термін страждала і ганьбилась вся нотаріальна спільнота. Знов таки повторюю, що тестування насправді це... не привід виходу на мітингу, як сьогодні сказали вже мені нотаріуси, це була остання крапля. А до того, видається, у них була низка таких пропозицій та вимог до Міністерства юстиції, які ми сьогодні обговорили. І після обговорення цього переліку я спитала, скажіть мені, який пункт з того, що ми обговорили, вартував того, щоб виходити під Кабмін? Виявилось, ніякий. То я сьогодні закликала нотаріальну палату, бо є фасад мітингу, а є ще, знаєте, як кажуть, бекстедж. Не піддаватись на політичні маніпуляції, бо у нас такий складний рік, ми двоє виборів, і інколи будь-яку суперечливу конфліктну ситуацію політики використовують як площадку для своїх політичних гасел. То у нас така вузька професійна дискусія. Слава Богу, ми всю історію існування українського нотаріату в діалозі, і дуже прикро, що хтось... так скажімо, піддався на політичні провокації, як я кажу, захворів таким легким політичним ОРВІ. Це ви маєте на увазі загальний... Керівників Нотаріальної палати України. Я маю на увазі, що щодо піддалися під політичний вплив, тобто демонстрація того, що все погано, що владі не можна довіряти? Так. Ви маєте на увазі це? Так. Розуміло. У нас залишається 3 хвилини приблизно. Є ще, принаймні, одне цікаве питання. Вчора і сьогодні в інтернеті з'явилася інформація із посиланням на сайт Верховної Ради України щодо реєстрації законопроекту, так званого про е-малятко. Угу. Тобто це комплекс якихось заходів для полегшення реєстрації і оформлення новонароджених і тому подібного. Трошки докладніше, будь ласка, розкажіть, і в чому саме позитивні наслідки? Можуть бути, якщо законопроект прийде. Обов'язково мають бути. Це така приємна новина, і ми до неї довго йшли з колегами з інших міністерств і презентували її вже декілька разів в Києві. Почну з того, що Міністерство юстиції запровадило таку послугу декілька років тому, як отримання свідоцтва про народження в пологовому будинку. Вже виходить молода мама, породілля, їй не потрібно ставати в черги, йти до органів РАКСу. Вона виходить з дитиною і одразу ж з свідоцтвом про народження. Колеги з інших міністерств вирішили піти далі і запровадили програму, яка називалась 9-in-1, 9 в одному. А потім трансформували вже назву в «Е-малятко». В чому полягає суть новації? Молода мама буде виходити з пологового будинку,
із свідоцтвом, з зареєстрованим місцем народження, зареєстрованим місцем проживання, з ідентифікаційним кодом дитини, з багатьма послугами, які надають різні міністерства, за бажанням, якщо вона захоче. Не захоче вона, там, вона чи вона з батьком отримують це самі. Але ми полегшуємо молодим парам і немолодим батькам. Безкоштовно? Безкоштовно. І молодим батькам полегшуємо життя. І у нас є наш фірмовий слоган, що кохайтеся, про документи подбає Мін'юст. Якщо пройде вдало голосування з цього приводу, коли може бути запроваджена така система? Знаєте, скільки часу потрібно для того, щоб підготуватися? Ми вже готові. Ми чекаємо закон. Ми вже готові. Ми готувались до. А вже чекаємо, щоб законодавець нас підтримав. Свідоцтво, принаймні, вже видаємо, як Міністерство юстиції. Але щоб комплекс послуг надавали мамі, чекаємо, законодавець приймає закон, і ми стартуємо. Ну, ще півхвилинки буквально, хоча б основне, назвіть із тих 40 нових електронних послуг, які цього року ви планували, міністерство планувало запровадити. Основне, скажіть за півхвилинки. Ми продовжуємо ті, які започаткували. Я не думаю, що в цьому році будуть якісь революційні зміни і щось буде кардинально нове. Але серед тих, які будуть, це реєстрація юридичних осіб онлайн, вже не тільки ФОПів, а і ТОВок. Це буде можливо. Буде працювати вже зараз новий реєстр юридичних осіб, громадських формувань. І там буде теж ряд новацій. Широка така тема, потребує окремої дискусії. Ми рухаємося в заданому напрямку. Тобто ФОПи поки що, напевно, не відмінять, ФОПи якщо у вас такі плани. ФОПи реєструють і зміни до статутів, вид діяльності я можна змінити. Я маю на увазі, що змінити. Був законопроект. Ні, вони діють, є. Не відмінять. Не відмінять. Я вам дуже дякую. Я вам дякую. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.